Рубати дерева між будинками 187 і 189 на вулиці Вовчинецькій почали на початку травня. Вчора частину території обгородили парканом, розповідає жителька вулиці Марія Гриш. Жінка каже, вона проти того, аби перед будинком, в якому мешкає, споруджували будівлю. Ну, вона взагалі-то тут якось ні до чого. По-перше, тут була дорога, там у нас були смітники, ми всі несли туди сміття, тепер ця дорога перекрита. А по-друге, воно, бачите, і світло буде тому будинкові заступати, бо фактично там на цей кут. Ну і тут воно пишеться, знаєте, ну якось воно нелогічно і негарно. Франківка Марія Дубас каже, також не підтримує будівництво приміщення біля будинку, у якому живе. Адже територія, на якій планують спорудити будівлю, тут єдина зелена зона. Неподалік розташований дитячий майданчик. Якщо будуть якісь автосалони незрозумілого поняття, то ну, відповідно, купа машин ще додаткових, купа людей, і ну, діти, відповідно, не будуть знати, куди їм діватися. З першого під'їзду недавно писали лист в міську раду до Мартинківа, а стосовно рішення поки що тишина. На огорожі довкола ділянки паспорт об'єкту. На ньому вказано, що замовником робіт є фірма ІПВ «Бут», яка планує звести тут офісну будівлю для надання транспортних послуг. Це ж абсурд. Це ж зрозуміло, що це є ширма для прикриття якихось своїх інших планів. Зараз буде центр, ще один. Маємо один магазин, другий магазин, третій, десятий. Зараз буде аптека ще одна, четверта вже чи третя. Розумієте? І от таке ми будемо мати. Представник ІПВ «Бут» Василь Купчак каже, що компанія має дозвільні документи на будівництво. Трьохповерхову будівлю планують спорудити на ділянці землі, яку орендують, площею 9,5 арів. На даний момент роботи ще не проводяться, це зараз є, так би мовити, підготовчі роботи. Зелену зону ніхто не забирає. Там є відповідно відведена земельна ділянка, відповідний площ, відведена згідно документації. Зараз від облагородження території ми самі зацікавлені зробити там порядкований благоустрій, обкласти все красивою бруківкою там чи іншими якимись матеріалами, плитами, може, такими сучасними, зробити доступ маломобільних груп населення, щоб був, зробити молоді зелені насаді. Зупинити роботи зможуть за умови, якщо забудовник порушить межі орендованої землі чи норми, прописані у документах на дозвіл будівництва. З'ясувати це може комісія під час перевірки, каже директор міського департаменту містобудування, архітектури та культурної спадщини Орест Кошик. Перевірку у нас проводить інспекція будконтролю і, в принципі, вони вповноважені вести такі перевірки, збирати всю необхідну інформацію, всі дозвільні документи, в тому числі і їхній проект, і наші містобудівні умови обмеження, і співставляти ці всі речі. Чи зараз буде якась перевірка, я, на жаль, не володію інформацією, ну, можливо, буде створена якась комісія, щоб для обстеження цієї ситуації. За словами Ореста Кошика, підставою для перевірки будівництва може бути звернення від жителів вулиці до міської ради. Ілона Захарук, Роман Булелик, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.